Майже півтора місяця вони тинялися по чужих домівках. Бо все, що люди нажили, забрала пожежа. Вогонь вщент знищив 24 квартири по вулиці Добініна, 5 у Кам'янському. Без даху над головою залишилися понад 50 мешканців. Серед них і родина Турчиних. Кажуть, спершу були в розпачі. Зараз життя потрохи налагоджується. Жуткое состояние, жуткое. В 50 лет понять, що ти бомж, і у тебе нет нічого. Ничего. Дочка как выскочила в ночной рубашке, вот первые сутки она в ней проходила. Предложили жилье, ну мы ездили, смотрели эти квартиры, ну то, что понравились, там, ну выбрали. До гри дригом пожежа перевернула життя і Марини Шарай. Коли загорівся будинок, розповідає дівчина, вона була за містом. Повертатися вже було нікуди. Понад місяць вона з родиною жила у гуртожитку. Кошти виділила міська влада. Нині всі радіють. Знов житимуть у власній квартирі. Мы осматривали квартиры перед получением и безумно благодарны за то, что осталась такая хорошая квартира и практически такая же, как потеряна. Після пожежі міська влада виділила погорільцям матеріальну допомогу на переоформлення документів і першочергові потреби. А також запропонувала постраждалим подивитися квартири, що перебувають у комунальній власності міста. Житло з комунальної власності взяли 5 родин. Проводили експертну оцінку. Фирма, которая с лицензией, провела экспертизу каждой квартиры. И какая стоимость этой квартиры. Там, где был разделен лицевой счет, люди получили две однокомнатные квартиры. Одна семья получила трехкомнатную квартиру. І три сім'ї отримали двохкомнатні квартири. Постраждалі, які не знайшли собі квартири в комунальній власності, отримують компенсацію до 200 тисяч гривень на придбання житла. Протягом 2 тижнів власники згорілих квартир отримують гроші на особисті банківські рахунки. Ми виділили кожному жителю матеріальну допомогу і виділили средства на оформлення документів і на проведення ремонтних робіт. Загалом з міського бюджету на вирішення проблем погорільців виділили 5 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».